Доброго квіткового дня. На жаль, в Україні війна, тому дуже довго не знімала відео. Буду намагатися тепер знімати нові якісь поради. Життя триває. Будемо сподіватися на мир в нашій країні і на те, що все буде найкраще. Квітники чекають прополки, дерева я вже підрізала і пробила. Вже змогла на це навернутися. Деякі рослини чекають, коли вийдуть. Троянди я вже підстригла, вони гарно перезимували. Інжир має таку надію, що також. Це гліцинія, видно, навіть почки. Рослини, не дивлячись на війну, продовжують жити.